Вітаю з першим сольним концертом у Палаці спорту. Чи був страх того, що зберете, не зберете такий великий майданчик? Гурту «Казка» три роки тому вийшла перша пісня, перший хіт «Свята». І ось за 3 роки гурт «Казка» збирає Палац спорту. Це велика відповідальність. Катя, ти любиш збудоражити перед питанням. Але, ти знаєш, це було дуже круто. Реально, це було неймовірно класно. Ми всі дуже переживали, але перед виходом я така, все, переживання, всі на вас. Ну, я як віруюча людина, я перед виходом просто помолився. І з думкою не впасти, бо є вже такий досвід, я вийшов на сцену і не впав. Де падав? Це було в Казахстані, великий стадіон, такий самий, як Палац спорту. І купа людей, ти виходиш, граєш соло, і в цей момент ти падаєш на плечі, просто так, і лежиш, і розумієш, що через 2 секунди тебе далі грати треба. Що трапилось? Я дуже енергійно музикував, скажімо так. Завжди, коли такий великий концерт, щось може піти не так. Що конкретно думали, що може піти не так, а можливо щось пішло не так. Ой, а ти знаєш, було дуже багато страхів, особливо коли засинаєш, ти про це думаєш. А вдруг я впаду зі сцени? А вдруг плаття загориться? А вдруг волоси загоряться? Я бачила, як у соліста Кіс чи бас-гітариста загорілося волосся. І він такий... Гуртокіст, це може бути спеціально, розумієш? Дуже екстремальні переходи з сцени на сцену. Да. Ось, наприклад, трошки ось такі. Нічого собі! Ну от, так от приблизно. Реально, ти просто біжиш отак. Коротше, це жах, і ти просто падаєш, тебе піднімають і кажуть, нормально, біжи далі. І це просто, це неймовірно круто. І ти просто повинна зараз співати суперліричну пісню, і стаєш така... Віскі з льодом п'є, а в самої все пече, все горить, але ти все забуваєш. Це такий адреналін, що ти забуваєш про все.